бюджет буде внесений урядом лише разом із податковою реформою. Уряд не бачить сенсу вносити цифри, макро, мікро і так далі, коли в самій коаліції поки що немає єдиного підходу до податкової реформи. Коли цей підхід буде напрацьований і схвалений, уряд тут же внесе на новій податковій базі проєкт бюджету на 2016 рік.